в прямому ефірі можна сказати. Друзі, добрий день. Сьогодні вже зловили знову першого перегруза, синю машинку. 5 тонн перегруза. Це відео зі сторінки громадської організації «Авто Євросила Рівне». Її представники два дні спостерігали, як зважують вантажівки на міжнародній трасі Київ-Чоп і чи карають водіїв за перевантаження. Поки що спеціальний комплекс працює лише на Коречені. За сьогодні було складено 7 актів про перегруз на загальну суму 3 тисячі євро. Автомобілів, які проїхали без зважування, було 4. Одного так само повернула поліція. Людина стоїть, каже, ні задня передача не робить, не заводиться. Ні, поліція гладко не відпускає. Складено вже багато постанов. Хлопці розповідають, за час перебування біля вагового комплексу зрозуміли, що 4 працівника від Укртрансбезпеки на міжнародній трасі – це замало. Зважувати сотні вантажівок, виписувати протоколи і, власне, завертати машини для проходження перевірки вони не встигають фізично. Нас було більше 10 чоловік, всіх були рубашки, майки мокрі. Нема жодного саботажу. Ми два дні були, працювали з ними. Допомагали, вони на 100% віддавалися роботі. Вони не встигали, просто-напросто не встигали. Спочатку працівникам Укртрансбезпеки 4 водія дати взятку. Один п'ятий хотів просто щось порішати. Я молю Бога, і я роблю все від себе залежно як керівник органу, говорю працівникам ніколи не піддаватись на такі провокації. Да, пропонують, щоб ви правильно розуміли ситуацію, чим більше буде у нас місць для розташування, тим якісніше ми зможемо забезпечувати збереження цих народних коштів, які вкладаються в дороги. А так виглядає єдиний стаціонарний зважувальний комплекс у Оперипсах неподалік Радивилова. Все дуже-дуже в плачевному стані. Кінець жовтня, так? Тобто з кінця жовтня тут не проводяться зважування і наші українські дороги розбиваються надалі. Служба автодоріг має зробити тут замість асфальтного покриття бетонне, аби під вагою вантажівок воно не псувалось по кілька разів на рік. Затягнулось усе, каже заступник начальника Микола Козачок, через бюрократію. Декілька днів назад буквально поліція нам вже національно погодила схему організації дорожнього руху, тому що були питання якраз в цьому було, скажімо, недопрацювання роботи вагових. Вагові комплекси передані і всі повноваження під юрисдикцією – це Укртрансбезпеки. Але ми маємо забезпечити туди належний заїзд, проїзд і їх утримання. Наприкінці минулого року Рівненщина отримала 3 мобільних автолабораторії для зважування. Для їхньої роботи шляховики мають облаштувати спеціальні місця із ідеально рівною поверхнею. Один майданчик біля Нової Любомирки на Сарненській трасі готовий, каже Микола Козачок. Інші – у перспективі на цей рік. Від Острога, тобто біля Острога, в напрямку Рівного, перекрити нам напрямок вивозу з сторони Хмельницької області якраз вантажів, які курсують на Рівне. Біля Сарн, біля літака ми теж розглядаємо цю пропозицію, залежить все від того, яке буде фінансування і чи ми зможемо зробити той майданчик, бо він йде по капітальному ремонту класифікатору. Що ж до єдиного поки діючого зважувального посту неподалік Корця, то, за словами активістів, працювати там вночі неможливо через відсутність стаціонарного освітлення. Тобто, якби я віз би перевантаж, я б його провіз би до 9-ї години ранку або ночі, як всі роблять. У службі доріг обіцяють подумати, як вирішити проблему зі світлом. Швидше за все використовуватимуть електрогенератор. Тим часом у понеділок активісти збираються зустрітись із керівництвом місцевої Укртрансбезпеки. Кажуть, хочуть дізнатись про усі болючі моменти в роботі і знати, кого підганяти для їх вирішення. Іван Марчук, Роман Чекунець та Сергій Савта. Інформаційна програма «День».